Доброго ранку, 8:30. В ефірі Суспільного мовника «Поділля Центр». Випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Експрес-тест на грип можна пройти у первинних центрах медико-санітарної допомоги Хмельниччини за рекомендацією лікаря після медичного огляду пацієнта. Експрес-тест на грип безкоштовний. Також можна пройти тест на наявність ротавірусної інфекції. Щоправда, за такий тест доведеться заплатити. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. 5 об'єднаних територіальних громад Хмельниччини – Колибаєвська, Летичівська, Лісогринівецька, Новоушицька та Старосинявська – у числі 30 ОТГ України з 6 областей братимуть участь в ініціативі «Вдосконалення системи цивільного захисту в об'єднаних громадах» за програмою «Юліт з Європою». Ці ОТГ відібрані зі 147 претендентів, повідомляє проєктний спеціаліст в Україні від Асоціації добровільних пожежних команд Польщі Артур Гросман. За його словами, ініціатива впроваджується спільно з Асоціацією добровільних пожежних команд Республіки Польща і охоплює розробку проєктів створення і роботи системи місцевого цивільного захисту та діяльності добровільних пожежних бригад на національному і місцевому рівнях, підготовку добровільних пожежних бригад до швидкого реагування в надзвичайних ситуаціях з урахуванням кращих європейських практик та залученням міжнародних експертів. Проєкт офіційно стартує 30 січня і триватиме до кінця жовтня 2019 року. За словами Артура Гросмана, досвід створення та роботи добровільних пожежних команд у Польщі може бути корисним громадам України. Я хочу нагадати, що саме тільки Польщі, яка і два рази меншою за простором в Польщі, є 700 тисяч добровільних пожежників. Тобто це великий рух, який славиться великою активністю в громадах маленьких, особливо віддалених. Керівник прес-служби головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області Олександр Гулько каже, в Хмельницькій області, зокрема в Дунаєвецькому районі, такі добровільні пожежні команди створені в 2017-му та працюють. За його словами, такі команди швидше прибувають на місце пожежі в селі від рятувальників із району, тому такий досвід сільським та селищним термгромадам буде корисний. Міжнародний досвід вивчається як і головним управлінням питань надзвичайних ситуацій в сусідній Польщі, переймається і напрацювання впроваджується в нас на Хмельниччині. В області триває робота щодо створення місцевої пожежної охорони, так і добровільних пожежних дружин. На даний час в області зараз діє 84 добровільні пожежні дружини та 90 підрозділів місцевих пожежних команд. Ця робота надалі триває і якщо всі населені пункти будуть забезпечені власними пунктами добровільних пожежних дружин, пожежна безпека громад стане більш безпечною. На Наєвецькому районі відбувся запуск першої в Україні мережі добровільних пожежних дружин. У 38 населених пунктах району, тобто в кожному населеному пункті запрацювала пункт добровільної пожежної дружини. Загалом за 2018 рік в Дунаєвецькому районі виникло 47 пожеж. З них 24 пожежі було ліквідовано із залученням членів ДПД. Так, завдяки оперативному і вчасному залученню особового складу ДПД вдалося врятувати від знищення вогнем приміщень, транспорту та майна на суму понад 4 мільйона гривень. Нічна екскурсія «Богемне життя» відбудеться сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї. Захід організували працівники науково-просвітницького відділу з нагоди Дня студента, розповідає наукова співробітниця Хмельницького обласного художнього музею Аніта Немет. Та додає, участь у заході візьме хмельницький музикант, який створює електронну музику. Ця екскурсія буде про не просто художників, які представлені в колекції та експозиціях в наших залах, а і про їхнє студентське життя. Тому що насправді більшість речей, які відбуваються важливих у творчості багатьох художників, вони відбуваються саме під час навчання. Тому ми розповімо більше, ми для цього спеціально підготували якісь цікаві біографічні довідки і розповімо про це нашим відвідувачам. Хмельницькому осередку практичної стрільби Федерація України дозволила у 2019-му провести Кубок та Чемпіонат України. Керівник Хмельницького осередку Олександр Воробйов повідомляє, проведення двох національних змагань стало можливим завдяки здобуткам місцевих спортсменів у 2018-му. За його словами, на останніх всеукраїнських змаганнях команда з 10 чоловіків у стрільбі з карабіну посіла друге місце, пропустивши вперед киян. Третє командне місце посіли одесити. Загалом дві команди хмельничан здобули 1500 очок, а п'ятеро спортсменів виконали нормативи майстрів спорту України з практичної стрільби. В їх числі і Олександр Воробйов.
Чоловічі баскетбольні команди, учасниці Хмельницького кубку Дроздова, відпочивають до весни. Канікули такі вимушені, повідомив головний суддя змагань Юрій Тришпет. Через холоднечу в спортивних залах команди завершили зустрічі першого кола турніру. І за попередніми даними лідирує баскетбольний клуб «Новатор», після якого команди розташувалися в такому порядку: Хмельницький національний університет, «Метеор», «Феміда», «Мохіто» та «Дідібао». Наш випуск завершений. Я передаю слово колегам з ранкової програми. Наступний випуск новин вийде в ефір о 13:30.